Вітаємо вас, дорогі друзі! Це «Голос країни». 10-й ювілейний сезон. Найпотужніші нокаути в історії шоу. І розпочне цей історичний випуск «Зірковий гість». Найвідоміший тенор світу, учень великого Лучано Паваротті, номінант Греммі. Заспівати з ним на одній сцені – честь для усіх світових зірок. Брюс Спрінгстін, Стінг, Брайан Мей вважають його першим рок-тенором. Зустрічайте! Вітторіо Григоло. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Like the winds or butterflies, the fairy tales of yesterday will grow but never die. I can fly, my friend. So must go on. Yeah. Outside the dawn is breaking, but inside the dawn still stays on. I'll top the bill, I'd overkill. I have to find a will to carry on. So, Браво! Grazie. All Ukrainians, applause to you. Thank you so much. Grazie mille. Ребятки, как настроение? Це нокаути 10-го ювілейного сезону «Голос України». У 10-му сезоні нові правила. Тепер кожен тренер один раз, так само, як і у попередньому етапі, може здійснювати крадіжку і може вкрасти лише одного учасника з іншої команди. Yeah! А нашу команду дуже хорошо розворовали в цьому сезоні. Може, ми всі останемося? І готова розпочинати команда «Монатіка». Ми надіємося на вашу підтримку, на класний настрій, адже наші учасники сьогодні дуже переживають. Це точно. Мурашки покажу, жорстко. Покажіть максимум. Ви готові, ви сміливі, ви надзвичайно талановиті, ви заслуговуєте цей час. І як би там сьогодні не відбулось, перемагайте у житті. Це найголовніше. Я з вами, я в вас вірю. Запаліть цю сцену, відкрийте це шоу так, як слід. Єей!